Святкуватимуть по-новому. Православна церква України ухвалила перехід на архієрейському соборі. Розстріляні стіни, двері та тризуб, який висів на стіні. Герб України з Херсонщини тепер у Збаразькому музеї. На Тернопільщині створюють кулінарний хаб, де навчатимуть майстрів профтехосвіти готувати страви з оновленого шкільного меню. Скільки на це потрібно грошей? Православна церква України переходитиме на новий календар. Про це розповів митрополит Тернопільської Кременецької православної церкви України Нестор. Історично діяв в церкві, і, зокрема, православній церкві Юліанський календар, але ми всі зараз знаємо, що, звичайно, що він є до кінця точний. І пізніше був прийнятий Григоріанський календар, який зараз використовується в світському житті і в Римокатолицькій церкві. Але православні церкви його не прийняли, тому що там є питання з святкуванням Пасхалії. Тобто Пасха, коли, якщо її розраховувати за Григоріанським календарем, деякі роки може попадати до єврейської Пасхи, що суперечить самій логіці свята, тому що Христос воскрес після єврейської Пасхи. Тому був придуманий такий ніби комбінований календар, де свята нерухомі, ті, які прив'язані до конкретних дат церковного року, розраховуються за новим стилем, за Григоріанським календарем. Пасхалія, тобто Пасха, Великий Піст і свята, які залежать по своїх датах від дати Пасхи, розраховуються за старим стилем, за Юліанським календарем. І цей календар носить назву Новоюліанського. На сьогодні з 15 православних церков світу 10 використовують новоюліанський календар. Українська церква буде 11-ю, каже митрополит Нестор. Наша церква, зокрема, ще в жовтні прийняла рішення, що ті громади, ті парафії, які хочуть святкувати Різдво 25 грудня за новим стилем, вони можуть це зробити. Це таким чином ніби хотіли перевірити, наскільки є сам попит на такі зміни календаря серед парафіян. І велика частина громад по Україні, я не можу сказати, що це якась більшість чи навіть половина, але значна частина громад прийняла такі рішення, так почали святкувати. Рішення про перехід на новий календар ПЦУ ухвалили на архієрейському соборі, зібранні усіх єпископів 24 травня. Остаточно це рішення буде ухвалене на помісному соборі, в якому, крім єпископів, будуть брати участь і представники духовенства, і мирян. Цей собор відбудеться 27 липня. Рішення про перехід не є примусовим. Тобто ті громади, які мають бажання залишитися на юліанському календарі, на старому стилі повністю залишитися, вони мають на це повне право і вони перейдуть на новоюліанський календар тоді, коли вони будуть до цього готові. Якщо на помісному соборі приймуть рішення про перехід на новоюліанський календар, то з вересня свята будуть святкувати за новим стилем, каже Нестор. Наприклад, Покрова Пресвятої Богородиці буде 1 жовтня, Різдво 25 грудня, Хрещення 6 січня. Не зміняться Великдень, Вознесіння, Зелені свята та Квітна неділя. Ми запитали думку тернополян щодо цього. Весь світ вже відповідно святкує свята одні, так? Ну, і це правильно буде. І ми вже то добивалися дуже давно. Якщо так буде, я це привітаю, я так вітаю. Минулого року святкували ще традиційно 7 січня. Ну, думаю, цього року, мабуть, вже перейдемо на 25 грудня, остаточно. Прошлого року святкували Різдво так, як кожен рік, 6 січня. Свята вечеря і 7-го було Різдво. На рахунок переходу на новий календар, якщо взяти історію, ще дуже давно-давно, то воно збігається з теперішнім календарем. Анастасія Кисіль, Андрій Прокоп'єв, Суспільне новини, Тернопіль. Наш розстріляний затишок, наші розстріляні каструлі. От. Це відео зняла Світлана Рис, коли повернулася у свій будинок на Херсонщині після деокупації. Вона розповідає, у її селище Велика Олександрівка російські війська зайшли 16 березня минулого року. У квітні сім'я виїхала до Кривого Рогу. Потрапити у свій дім Світлані вдалося у жовтні. Коли ми зайшли в будинок, він був наповнений смородом гнилого м'яса з холодильника. Цей запах на все життя буде асоціюватися з мене з росіянами, з їхнім руським міром, який вони принесли на нашу землю. Світлана розповідає, окупанти обстріляли все. Пізніше я нарахувала близько 300 отворів на меблях, стінах,
Я відкрила дверцята нашої шафки, де знаходився посуд. Все було розтрощене, жодної вцілілої речі не було. У мене не вкладалося в голові, чому саме куток нашої кухні, саме цей куточок став таким ненависним. Вони стріляли, розстрілювали його з веранди. Я не могла зрозуміти, чому. Але потім, перебираючи всі ті черепки, я знайшла герб України. Ми зрозуміли, що вони ставили герб України і розстрілювали його. Влаштували, так би мовити, тир. Зараз розстріляний герб зберігається у Збиральському музеї російсько-української війни, розповіла зберігачка фондів Івана Козира. Його я побачила в соціальних мережах і написала пані Світлані, що є такий створений музей російсько-української війни сучасний, і це би був би експонат прекрасний в даний музей. Герб передали до музею взимку минулого року. Іванна Козира каже, чекає подружжя Світлани і Віталія Рис на офіційне відкриття експонату. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Це джерело номер один у парку Супільче в Тернополі – гідрологічна пам'ятка місцевого значення. Жителька мікрорайону «Дружба» Вікторія Максим прийшла, щоб набрати джерельної води. Ми з чоловіком ходимо сюди до джерела, ну, мінімум два рази на тиждень. Взагалі не було таких, ні сходів не було, так, знаєте, як то, а особливо зимою. Звітом сходити було дуже тяжко, а тепер сходи зробили, і тут бачу, таке зробили гарно, то було от тимбо накрите. Просто бляхою. Щодо зрізаного дерева поруч з джерелом, жінка розповіла. Воно вже таке було досить трухляве. Було. Там так як гіляха, як підходили сюди, то тріскала, так якби. Люди боялися, щоб не впала. Біля джерела зрізали два багаторічних дерева, розповідає головна спеціалістка управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Людмила Гринчишина. Там є по дві сторони, ліворуч, праворуч джерела, ростуть верби величезні, вже такі досить великі, старі. На момент огляду побачили, що одна верба була вітрувальна, вона впала. Ще одна була, були такі візуальні ознаки аварійності. Це була коренева гниль, стовбурна гниль і значний кут нахилу. Тому було прийнято рішення про негайне її видалення. На запитання щодо можливого будівництва поблизу джерела номер один Людмила Гринчишина відповіла. Це є заповідний об'єкт, який охороняється законом, є охоронне зобов'язання, яке передбачає певні моменти стосовно його збереження і охорони. І даний об'єкт не підлягає будь-якому іншому використанню, крім за призначенням і в межах законодавства про природно-заповідний фонд. 20 років по воду до цього джерела ходить і тернополянин Володимир Матковський. Каже, біля джерела брудно. Вже почали робити, зробили цю площадку, обгородили, поміняли кольцо, це все. Щоб тут доробити, було б краще. Було б краще, як раніше, і подивитися. Нещодавно міська рада провела роботи з благоустрою цього джерела, каже начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Олег Соколовський. Були виділені спільні кошти і був проведений ремонт даного джерела, поточний ремонт, згідно проєкту, поробили сходи, підмурували там то, що провалилося, там були там каптажні певні елементи. І на даний час джерело, в принципі, перебуває в нормальному стані. Є там інша проблема. Поруч знаходиться організація, якась дуже потужна антисанітарія. Вони були притягнуті до адмінкомісії, оштрафовані. Ми поспілкувалися телефоном з директором підприємства, яке, за словами Олега Соколовського, мало б прибирати територію довкола джерела. Він розповів. Я відношення абсолютно до джерела не маю. Тим більше джерело коло річки буквально 2 метри, а від мене десь 20 метрів. Та я прибирати прибираю, але то я відношення абсолютно не маю. Я як громадянин міста Тернополя, щоб безпорядок, то я там загромаджую. Там зараз от, позавчора купа гілок, то прибрав трохи. У парку Сопільча є 5 джерел, якими повинна опікуватися міська рада, каже головна спеціалістка обласного управління екології та природних ресурсів Ірина Леньків. Вона розповіла, у якому вони стані.
Два джерела окультурені. Це окультурений і джерело номер 4 також окультурене. Воно було окультурене ще раніше. Там навіть зробили маленький басейн з метою того, щоб воржі могли купатися. Інші неокультурені просто витікають, як вони є в природі. Вони під охорону передані управлінню житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради. Тернопільська міська рада повинна забезпечувати благоустрій джерел, також слідкувати, щоб вони не замулювалися і не пропадали. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Аби навчитися готувати оновлене меню, яке розробив шеф-кухар Євген Клопотенко для шкіл і садочків, на Тернопільщині створюють кулінарний хаб. Про це розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. За її словами, навчаються в хабі 14 майстрів професійно-технічної освіти з Тернопільської області та 6 з Чернівецької. Наразі заняття тривають онлайн, а з липня будуть і практичні. Участь у проєкті беруть 4 заклади освіти Тернопільщини – Вишнівецький та Чортківський заклади професійної освіти, Тернопільський коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою та Тернопільське вище професійне училище ресторанного сервісу і торгівлі. Коли з Міністерства освіти до нас надійшла пропозиція, чи ми готові працювати у цьому напрямку і чи ми готові забезпечити співфінансування даного проєкту щодо створення кулінарного хабу саме на території Тернопільської області. Ми відповіли, що ми готові створювати такий кулінарний хаб і готові співфінансувати до європейських коштів, саме європейських донорів, щодо створення такого кулінарного хабу з досить хорошою якісною технікою, на якій навчатимуться спочатку майстри виробничого навчання, саме з напрямку кухарів, а потім дані кухарі, амбасадори їх називають, які будуть впроваджувати саме нове якісне харчування, навчатимуть кухарів з закладів освіти. Але хочу зазначити, не тільки загальносередньої освіти, але це стосується і дошкільних закладів. На закупівлю обладнання для кулінарного хабу з обласного бюджету планують виділити приблизно 1,5 мільйона гривень, каже Ольга Хома. Решту – донорські кошти. Загальна вартість проєкту – приблизно 4 мільйони гривень. Творчу зустріч влаштували для учнів Тернопільської спеціальної школи та початкової школи «Ерудит». Діти разом співали патріотичні пісні і танцювали. Емоції перевершують. Сьогодні разом співали всі, танцювали. І це наші такі не перший захід з спеціальною школою, адже діти повинні всі разом проводити час, дружити, спілкуватися, гратися і, звичайно, танцювати, співати. Долучилася до концерту Маргарита Степанюк. Дівчина підготувала пісню. Я співала пісню «Я тобі посію біля хати», я там була солісткою. Я сьогодні був ведучим, я вів концерт із своєю подругою Златою. Ми прийшли сюди, щоб дарувати всім радість, щоб всіх підбадьорити. Виконувач обов'язків директора Тернопільської спеціальної школи Ігор Гук розповів, таку зустріч організували вчетверте. Спільні заходи проводяться з метою інтеграції, з метою інклюзивної взаємодії дітей з особливими освітніми потребами і дітей інших шкіл. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.